Українська продюсерка Марія Гражина-Чаплін стала гостею найпрестижнішого заходу Монако Монте-Карло Гала for the Global Ocean. Це був третій гала-вечір у підтримку Світового океану. Серед гостей благодійного і гала-вечора також були світові знаменитості: Ніколь Кідман, Ума Турман, Енді Гарсія, Гвен Стефані, Андрія Ліма, Кріс Таккер, Андреа Бочеллі та інші. Почесним гостем цього вечора став і американський продюсер Роберт Редфорд, який, як і Орландо Блум та Леонардо Ді Капріо, у попередні роки отримав спеціальну премію за заслуги в охороні навколишнього середовища. Монте-Карло Gala for the Global Ocean – це найголовніший захід, який традиційно збирає голівудську еліту, щоб об'єднатися з метою порятунку нашої планети. Торік сума пожертв на гала-вечері сягнула понад 25 мільйонів доларів. Цьогорічний збір ще підраховують, а серед найцікавіших лотів, які були продані з благодійною метою: вечеря з Леонардо Ді Капріо, поїздка на Оскар із принцем Монако та гольф із Енді Гарсія.